Слава Богу, брати, сестри. Я тако вчора отримав смс-ку, що ми будемо співати. Так зраді ми раніше приготували, але так не вийшло трошки. І вранці я проснувся, якесь таке, якийсь вогонь, таке серце горить, і на серці якесь таке побудження, обикновенно. Вранці сам більшість помолився, а так молився, і пісня ця ну, в розумі, в серці. І цілий день тако проходиш, і вона не вставляє, і вогонь так горить в серці. І я так вірю, що дивиться на це зібрання, Господь у нас говорить, що який наш стан перед ним, яка наша будовля. І тут цей псалом є такий, що Господь вже хоче прийти, хоче свою церкву забрати, але ми не готові. І давайте ми задумаємося, своє життя кожен, який наш стан перед Богом, а ця пісня буде Богу для слави. Крепким сном уснул народ, спит моя невеста. Я прийти уже готов, и готово место. Только не готовы те, за кого страдал я. И в церквях, домах, везде нет любви огня. Дети мои, сколько раз говорил вам о любви, чтоб любили друг друга вы. Дети мои, все готово, но только лишь вы не готовы